Якщо у жіночій сумці губна гармошка, мікрофон і пледік, перевіряти посвідчення особи митнику-прикордоннику не треба. Даю гарантію, що це Соня Сотник летить на черговий концерт, аби рано вранці знову опинитись у студії ранкового шоу «Come Together» на Радіо Рокс. Але наш сюжет не про телепортацію, а скоріш про вміння людей руйнувати стереотипи і полишати по собі не сумне провалля, а нові традиції та плідні ініціативи. А ми бажаємо Соню! Соня Сотник і гурт «Йогурт» – концерт у залі Дніпропетровської обласної державної адміністрації. У Дніпрі вже не дивуються і не перепитують, чи це правда. Дивина – це лише для самих музикантів. Для мене це буде дивний досвід, тому що ми рідко виступаємо на безкоштовних концертах. Я не розумію, хто прийшов. Просто люди, які, знаєш, прийшли там, типу, оп, типу, прикольно, безкоштовний концерт. Ну, яка різниця там, хто там буде виступати? Безкоштовно. Або, можливо, це люди, які знають, на що вони прийшли. Я поки що не знаю. Типу, я так на шпиньки, знаєш, так поки що проходжу цей шлях, тому що сцена не, ну, я вперше виступаю в державній установі. Але для публіки безкоштовний рок-концерт у державній установі – це не політичний прикорм на кшталт дармової гречки. Настрій у залі дає надію. Усі знають, на кого і навіщо прийшли. Любимо рок-концерт, так. Да. Як пою, я не можу сказати, тому що не такий, не в матеріалі, а як веде «Come Together» утреннє шоу, мені дуже подобається. Остроумие, іскрометний юмор, ну, взагалі топовая така гражданка. Не, ми з Олександром. Ні, не нав'язую, не оставляю вибір. Просто хто за рулем, тот і слушає, заказує музику. А я була 5 років назад на концерті «Соні Сотник», тоді ще був клуб «Папа против». Это было что-то. Это был шикарный концерт. Любимая песня есть? Да, конечно, обязательно. Рыбка. Рыбка. А я, наоборот, не люблю песню про «Боже, храни королеву». Да? То вообще. Это женщины, которые курят. Радио Рокс иногда слушаю, но больше мне мероприятие нравится, чем сама музыка. Концерт. Концерт, само мероприятие, обстановка. Приятные люди, приятное место, все так душевненько, ну и песни само собой. Кстати, отдала песню недавно на свои стихи Сергею Кузину, жду своего вердикта. Серьезно? Да, у меня 6 песен есть на мои стихи. Одна посвященная Кузьме Скрябину, вторая АТО, «Ангелы» называется, и одна из них про наш город. На авторитетну думку Соні Сотник та її музикантів у Дніпрі таки є непогана концертна зала, і вона в обладміністрації. Трохи попрацювати зі звуком і світлом, і можна планувати арт-програму на рік уперед. Я хочу зробити до честі, зал достатньо аскетичний, тобто немає там канделябрів, золота, ліпнини. Стулья ми сьогодні не ламаємо, но нам буде дуже приятно всьому колективу, тому що ми не привикли працювати в залі, тут всі сидять. Репертуар від місця виступу не залежить. Музиканти жодним чином не коригували плейлисти, не рахувалися зі смаками певних чиновників. Назвався організатором концерту Соні Сотник. Будь ласкавий слухати про п'ятий розмір грудей і гінеколога Наташу. Найголовніше в житті хорошого врача – це руки. В жизни Наташи руки – это самое-самое. А вот эти вот штуки, ну это... То есть давайте будем разрабатывать всю эту историю, все вместе. То есть мне нужна ваша помощь. Раз. Два. Три. Четыре. Пять. Шесть. Шесть. Раз. Два. Спасибо. Есть в зале гинеколог, кстати? Ну, на всякий случай, мало ли. Есть, да? Гинеколог в зале есть, если что. Меня мама спросила в 16. Я играю, я ночью сою. У меня все случилось. Без романтики, солнечным днем, но только маме сегодня расскажешь. Мы ведь с мамой почти родня, и только мой гинеколог смотрит и верит в меня. Концерт у Дніпрі став присвятою музикантів цьому місту. Це в тому числі особистий біль Соні, не як співачки або радіоведучої, як волонтерки і громадянки.
втома від війни і бажання забути, що вона триває на Сході. В Дніпрі забути не вийде. Ну, всі ж змучилися, ти знаєш цю знамениту фразу, всі змучилися від війни. Ми просто інколи, так, всі втомилися від війни. Ми забули про те, що зробив Дніпро. Ми забули, чому я в Києві сплю спокійно. Розумієш, ми забули про це місто, яке різними шляхами встало на оборону держави. Ми забули про те, що таке борт. Ми забули про те, як вулицями їдуть не одна швидка, а 10. Ти розумієш, в Києві не їде 10 швидких зараз підряд. В Дніпрі, слава Богу, цього вже не відбувається, слава Богу, але ми забули це відчуття, розумієш? Коли в мирному місті єдине нагадування війни – це коли через мирне місто валить борт. Я був анекдот старий, там, я в армію не піду, тому що я там нікого не знаю, знаєш? От, а тепер я просто розумію, що в армії я всіх знаю. От це і не дає. Тобто в армії не просто якась архаїчна історія, якась далека, незрозуміла нікому. Я там всіх знаю. Мало того, я пам'ятаю тих, хто загинув. І я їх теж знала. Дніпро віддячує гості ще до початку концерту. Просто за те, що вона є. За те, що приїжджає. Юра з Дніпра з'їздив на Вакін. І ось такий от подаруночок для нас з кузіним. Це, я так розумію, прапор і чарівна фляга. Так що в мене тепер є подарунок з Дніпра від Вакін. Добрустю та веселую.